Зранку на міжнародній трасі стоять автомобілі, оскільки дорогу перекрили активісти, які невдоволені нинішніми законами. В селі Стерча Чернівецької області кілька десятків мітингувальників перекрили дорогу. Не пропускають фури та легковики. Виняток лише спецтранспорт та автівки з дітьми та хворими людьми. Начальник Чернівецької патрульної поліції розповідає, що правоохоронці намагаються розвантажити дорогу. Патрульна поліція попередньо виставила пости, на яких вони зупиняють водіїв, які рухаються в даному напрямку, попереджають про те, що насправді дорога є прикритою, рекомендують і вказують на шляхи об'їзду для того, щоб люди не потрапляли в незручні для них ситуації. Люди протестують не лише через новий закон, який змушує власників автомобілів іноземної реєстрації постійно перетинати державний кордон, а й проти шалених платіжок, вартості розмитнення тощо. Дуже дорога розтаможка і все. Ми за те, щоб була євро-розтаможка, щоб була розтаможка 500 євро. І все, до 500 євро. І все. А що стало? І комунальні, і хочемо знизити комунальні ціни на комунальні услуги, і все. Я розумію вас, розумію всіх, ми всі вас розуміємо, але щось зробіть. Бо ці протоколи робились тоді перед першою акцією, і ці протоколи робляться опять зараз. Чи ви хочете спеціально, щоб люди піднялися? Бачите, тут є вже настрій. У нас громадська майже всі, от бачите, спокійні. А зараз є представники там свободи, є ще якогось. Вони ж хочуть воювати, ви розумієте? Те, що стосується окремих питань, які треба приймати на рішення, міняти законодавство, на рівні Верховної Ради це питання другого рівня. Тому, якщо є сьогодні якісь проблемні питання, що не вирішені на рівні області, то я, в принципі, що стосується прикордонників, це я так зрозумів, що прикордонники складають протоколи. Так, складають, передають на митницю. Я розберуся з цим питанням і до їхнього міністерства це донесу. Пан Петро встановлює намет, адже налаштований тут застатись, допоки не побачить реакції влади на акцію протесту. І переконаний, що такі питання можна вирішити на місцевому рівні. У нас децентралізація, але по факту її майже не видно. Тобто закони вроді якісь є, але вони не допрацьовані. Змін в плані безпосередньої децентралізації особливо не помітно. Дивіться, рівень життя у нас не підвищився, так, в країні, навіть дечому впав. А от комунальні платежі для людей виросли, новий закон про транспорт для людей. Я сам пішохід, але вважаю його неправильним. Чому люди повинні кожних декілька днів виїжджати за кордон, щоб знову заїхати? В той час, як можновладці, які забули, що вони слуги народу, і що в нас основним джерелом влади по Конституції є народ, катаються на майбахах, лексусах. Протестувальники запевняють, стоятимуть тут, допоки владники не почнуть реагувати на їхні протести конкретними діями з вирішення проблем розмитнення автівок та шалених платіжок. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Тут не чинні українські закони. Ці люди живуть за своїми неписаними нормами, де бурштин мірили усього, а помпа – найкращий інструмент праці. Це Полісся з його величезними клондайками. Тут місцеві герої нашого часу витягують останні соки із гектарів щедрої бурштинової землі, бо відчувають абсолютну безкарність. А тим часом подивитися на сонячний камінь до Рівненського музею бурштину приїжджають туристи з інших країн. У цих залах під склом лежить те, за що на півночі Рівненщини жертвують життям. Знають, на сьогоднішній день знають у світі багато хто, що камінь бурштин в Україні видобувається таким ось нелегальним видобутком. Так, більшості, так скажімо. Ну, можливо, часи зміняться і справді узаконять цей видобуток, і ми будемо радіти з того, що ми маємо запаси
колосальні бурштину, адже на сьогоднішній день ніхто не наважиться сказати, ні краєзнавець, ні науковець, ні вчений, скільки ми маємо запасів бурштину. Комусь бурштин – спосіб збагачення, а іншим – натхнення. Про клондайки бурштинокупачів тепер не лише у новинних сюжетах, а й у збірці рівненських поетів. Навіть палітурка цієї книги оздоблена сонячним каменем. На думку авторів, старательство вже давно не заробіток, а цілий світогляд. Це люди, які повністю загружені у повсякденне, буденне і абсолютно абстраговані від сучасних процесів, які відбуваються в суспільстві. Важкі обставини, нелегкі долі – те, що розгледіли в бурштиновому беззаконні поети. А інший хлопець купав, бо у його брата був рак. І як того ложили на спину, він завжди стогнав. Не так. Брат був ладен перекопати усю планету по міліметрах. Він казав, вона ж земля мати, то чого не рятує дитину? То яка вона тоді мати, тільки вміє те, що ховати? А поки туристи називають Рівне бурштиновою столицею України, українські полісся на межі екологічної та соціальної катастрофи. Анастасія Бачук, Євген Марончук. Новини Рівного. Революційні події зими трирічної давнини несуть у собі спогади з присмаком болю та жалю. Тоді протистояння між українцями і тодішнім злочинним режимом сягнуло свого піку. Це трагедія для всього українського народу. І тому, я думаю, що цю річницю потрібно пам'ятати, як і всі інші, які про Крути, які про інші великі дати в українській історії. Дні пам'яті Героїв Небесної Сотні охопили країну. Подвиг учасників Революції Гідності змінив хід історії нашої держави. Цього дня, 3 роки тому, вранці на вулиці Інститутській в Києві силовики відкрили вогонь по учасниках акції протесту на Майдані. Саме 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Євромайдану. К сожалению, сталкиваюсь в жизни с такими вещами, которые говорят о том, что на местах остались те же, кто и сидел тогда. И они заправляют бал. А изменения будут обязательны. Сумний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014 року. Тоді від вогнепальних поранень у центрі столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло активіста Юрія Вербицького зі слідами тортур. Окрім українців, жертвами Революції Гідності стали білоруси, вірмени та грузини. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність – до Небесної Сотні. 104 героям Небесної Сотні президент України Петро Порошенко посмертно присвоїв звання Героїв України. І ще троє іноземців посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. На жаль, ми можемо тільки скорбіти в цей час, але плодами Майдану скористалися не дуже гарні люди, м'яко кажучи. Тому світла пам'ять тим, хто загинув, будемо їх пам'ятати недаремно. Об'єктив, 27 канал. Пам'яті хлопця, котрому назавжди 19, аудиторію імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика відкрили у його рідному Прикарпатському університеті на філософському факультеті, де він навчався. У ній колажі з фотографіями юнака і світлини з Майдану. Та останній запис зі сторінки Героя у соцмережі «Зараз або ніколи. Всі на Грушевського. На смерть». Ідея створення такої світлиці народилася у вузі. Облаштовувати її допомагали самі студенти. Він для мене стоїть як в приклад, що потрібно працювати, намагатися змінити дещо, змінити себе, змінити цей світ і в першу чергу йти до кращого майбутнього. Коли студенти і викладачі приходять в таку аудиторію, на згадку приходять ті важкі роки боротьби, а з іншого боку це місце, знову ж таки, для роздумів, для дискусій, для вироблення нових ідей, які будуть сприяти тому, щоб ті демократичні процеси, які відбуваються в Україні, вони вже стали нормою, постійним нашим життям. І щоб ми не мали повернення до тих трагічних і складних сторінок історії. Знімки з університету разом з друзями і чимало з чотирилапами. З ними розповідає мама Романа Ірина Гурик. Хлопець любив фотографуватися чи не найчастіше. Каже, однією з найдорожчих є світлина, де Роман тримає їжачка. Через кучері друзі його й самого називали Йожик. В
Веселий, розумний та допитливий. Таким він запам'ятався усім, хто його знали. Ініціативу створення такої аудиторії батьки героя підтримали, адже дуже важливо зберегти пам'ять про нього. Ті діти і ті студенти, які будуть вчитися тут в наступних роках, вони повинні знати, хто це. І вони повинні знати, що це такий самий хлопець, як і вони всі, якому було 19 років, який так само ганяв тут по коридорах, який так само кричав, який так само тут пив каву, але ну, от сталося, як сталося. У дворі університету біля обеліску, присвяченого студентам і викладачам, котрі загинули у боротьбі за незалежність України, відслужили панахиду за героями Небесної Сотні. Викладачі згадують, Роман був великим мрійником, хотів змінити світ і почав з себе. Під час революції він відчув те, про що тоді ще не здогадувалися дорослі. Він був дуже допитливим, задавав багато питань, його цікавили сенси. Він шукав свій життєвий сенс. Він його знайшов і своє покликання зайшов в тому, щоб боронити Україну, боронити свободу і боротися за гідність свою і за гідність інших. Для нього це було важливо. Далі колона громадськості рушила до меморіального скверу, де похований Роман Гурик та бійці, що загинули на Сході. Там помолилися за душі героїв Небесної Сотні, серед яких семеро прикарпатців, та всіх, хто віддали життя за свободу та незалежність України. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Я вважаю, що це не потрібно робити, тому що це ну, спокон віків, як можна сказати, ці свята відмічають і святкуються жіночий день. Я вважаю, що це зайве, якщо його відмінять. Що вам сказати, якщо ми прожили всю життя із 8 марта, да. І з 1 травня, особливо 9 травня, це, звісно, негативно. Ну, 8-е, ну, пускай це там і комуністичний, там день рождения Клари Цеткіна, це все понятно. Ну, як-то вже сложилось, привикли жінки праздновать весна. Нічого страшного, якщо і попразднують. А 1 мая я вообще не считаю никаким, это не коммунистический праздник, это день трудящихся. Трудящиеся были всегда и при социализме, и при капитализме. И начался он не в Советском Союзе этот праздник, а в Америке. Я думаю, все звикли до цього свята, тому я вважаю, що слід залишити. І оці всі реформи, ну, якісь вони зовсім, мені здається, невдалі. Досить негативно до цього відношусь, тому що ну, все-таки 8 березня не тільки в Україні, в країнах СНД святкують, у багатьох країнах світу. І ну, досить дивне рішення, у нас в країні багато інших проблем. Вони мають бути, особливо 1 травня. І 8 березня – це жіночий день. Ми за те, що вони залишились. Я вважаю, що це створено просто для відвлечення уваги дійсно насущних проблем. Ні, цього робити не стоїть, так устоялося, і нікому це не мішає. Лично мені це не мішає. Я також з тим согласен, і поскольку 8 марта є міжнародним днем, как бы, і завжди був праздником для жінок, необхідності його відміняти немає смисла. Я вважаю, що 8 марта слід відмінити, тому що у цього праздника комуністичні істоки. Вот. А 9 мая – ну, это праздник, посвященный ветеранам, пока они живы. Я думаю, нужно праздновать этот праздник, и это хороший праздник. По поводу 8 марта. Поскольку я уже не работаю, то как выходной день мне не нужен он. Но как, так сказать, дань женщинам и какие-то приятные слова, цветы, это очень приятно. Я считаю, что его не следует отменять именно как праздник. Но если вдруг его отметят, вот отменят, то тогда День Матери, если такое понятие, то вполне возможно заменить его Днем Матери. Не должны отменять такие праздники, потому как они не влияют ни на политику, ни на экономику, ни на какие-то другие. В общем, что 8 марта, в принципе, довольно-таки хороший, в принципе, доброжелательный праздник, который, я не думаю, что стоит было отменять. Я думаю, стоит продолжать праздновать, потому что, ну, эти праздники всегда были, есть и будут. Они никому не мешают? Я считаю, что нет, потому что все-таки это как бы выходные дни. Плюс 9 мая – День Победы. Все-таки есть ветераны, им надо уделять какое-то внимание, чтобы они ну, видели, что мы о них помним. Не, ну 9 мая само собой, оно и праздновалось, и пусть празднуется. А 8 марта, ну как это, опять женщин лишают праздника, значит, у мужчин должен быть праздник, а у женщин нет. Как это так? Так нельзя. Надеюсь, что скоро тех отменят, кто хочет нам отменить. Все. А мы будем праздновать. Как праздновали, так и будем. Я считаю, это неправильно. Надо, чтобы был этот праздник.
Это просто они сам себе попридумывали. Скажу вам четко, что в душе я как поздравлял, так и буду поздравлять своих очаровательных барышень. А вот 9 мая, это два моих деда лежат, принимали участие в Великой Отечественной войне, оба погибли. И как не чтить память этих людей, я просто себе не представляю. Может быть, это будет 8 мая, там, когда весь мир там празднует, я не знаю. Но весь мир это событие не оставляет как бы за бортом своей жизни. До 9-го еще далеко, может быть, еще передумают. Не одна же это зависит, а, конечно, хочется, чтобы отмечали, потому что это такие дни, что надо вспоминать их. Хотелось бы, чтобы хотя бы 9-е был выходной, скажем так. Потому что некоторые на кладбище в этот день ходят. Хотят посетить могилки родных, правильно? Нужен выходной день. Мы не против, чтобы это был рабочий, нормальный день. Если есть возможность мужчине подарить любимой женщине цветы, он может это делать каждый день. Слишком много праздников в Украине. Зимой по 2 недели отдыхаем, на майские по 2 недели отдыхаем. Когда работать? Я не в восторге от такой идеи. Не знаю, это лишний раз будет разделять людей, разделять страну. По-моему, такое время сейчас, что они... Не время для экспериментов подобных. Есть, по-моему, чем заняться посерьезнее делами какими. Мое такое мнение. Все равно женщины прекрасный пол, и там, не знаю, мамы, бабушки, они должны отдыхать. Должен быть день, посвященный им. Это, я думаю, это правильно, чтобы его оставить. Ну, это уже ерунда. Так же 9 мая. Так же, как 9 мая, это для меня вообще было просто, я не знаю, мега новости, потому что, извините меня, мы сейчас живем благодаря им. Ну, как бы единственный день, который выделили, и его просто убирают. Это будет очень больно. Но если нужно отменить рабочие дни, то, наверное, это можно. Я не возражаю, чтобы они были рабочими днями, но в душе все равно это праздник. Не треба робити 8 березня, наше товариство. То не є наше свято, то не є чисто українське свято. А 9 травня? Ну, День перемоги. Ви знаєте, то скоріше можна сказати, що то є день жалоби, 9 травня. То так, хай то так, то може бути. Але 8 березня ні в якому разі, ні в якому разі. Ціль ставимо. Якщо ціль ставимо відмінити, це одне питання. Інше питання, людям 8 березня, ну, жінкам було приємно. Якась інша заміна, можна замінити, але 9 травня, знову ж таки питання, коли почалась війна? 2 березня. 39-го року. Молодець, а не 41-го. Все, знову ж таки питання. Як ми ставимо питання? Коли війна закінчилась? 8-го взагалі травня закінчилась війна. В Союзі зробили 9 травня. Ну, як ціль поставити? Все, це можна і так дивитися, і так можна дивитися. В принципі, не треба дуже все категорично робити. Треба думати все-таки, враховувати, що ми всі різні є. І у нас кожна різна своя психологія, різна своя думка, бачення. Жінюшка мала свій праздник, має мати свій праздник. 9 травня, значить, перемога, значить, вигнали німців з України. І дав би Бог, щоб такий праздник святкувати, аби те, як от Небесна Сотня, як то, щоб росіян, москалів не було в Україні. Один день. Чому один день? Можна в будь-який день зробити своїй жінці приємно, прийти щось їй подарувати, піти з нею десь в кафе посидіти. Просто в будь-який день. Обов'язково це має бути якийсь один конкретний день, 8 березня. Тому наші чоловіки привикли, що є 8 березня, є день народження, річниця, та хватає. Для чого це? Ну, я як старе покоління вже настільки привикла, що свято 8 березня як міжнародний жіночий день існує, що навіть не знаю. Мені здається, що може навіть жінки трохи пострадають. Це якраз і може, для декого це такий день, що який чоловіки приділяють увагу більше жінці, дівчатам. А 9 травня? Ну, 9 травня, не знаю. Я думаю, що це теж такий день важливий, тому що все-таки, незважаючи на те, Україна теж брала участь в цій світовій війні, і дуже багато наших людей полягло. Якраз такий день, що можна згадати про все. Незважаючи на те, що ми вже не в Радянському Союзі. Ну, я думаю, що, мабуть, негативно, тому що це наша історія, це історія наших дідів, наших прадідів. І все-таки я рахую, що ми живемо в демократичному суспільстві, і якщо
людина не хоче святкувати, вона не буде святкувати, навіть, ну, не то, що святкувати, а мати на увазі. А є категорії, які для них це дійсно було дорого, це наша історія, історію не можна не забувати, не викреслити. І тому, мабуть, ще раз хочу сказати, якщо ми живемо в демократичній країні, в демократичному суспільстві, мабуть, свято, ну, не свято, пам'ять має бути. А людина сама має вибрати, як до того відноситися. А ламати, напевно, це трошечки важко. 8 березня, ну це традиція всього світу, це не свято України, це не свято в Росії, це свято всього світу. І, ну, це повага до жінки, до матері. Я рахую, що в цьому нічого немає поганого. Це, зрештою, свято весни, свято кохання, а кохання – це продовження роду, тому я рахую, що це теж свято непогане. Позитивне. У нас є свої свята і традиції, які ми маємо святкувати. Негативне. Негативне. Так, бо так багато років було вже. Я вже не молода жінка, і я себе відколи пам'ятаю, так було. То нехай би було далі так. Хай би там якийсь деньочок вихідного, дітки віддихнули, і мами, і тати. Ну, в принципі, сильно воно мене, звісно, не безпокоїть отак, от, щоб сильно різко реагувати. Ну, як-то, ну, мабуть, краще, якщо б були. Ну, 9 травня, це, як то кажуть, кінець війни було. Чого її відміняти? 8 березня. Як то кажуть, хай би було, а нема, то нема. 9 травня, 8 березня – це обов'язково вихідні повинні бути. Обов'язкові. Я вважаю, що День матері є, День жінки. Оце свято. А 8 мені, що ж то совітське, ще вже воно відходить. Ми йдемо до Європи, до якоїсь цивілізації. Ну, я проти. 8 березня, ну так, можна відмінити, а 9 травня треба було б святкувати. Все-таки день великої перемоги. Я думаю, що треба, щоб покоління знали. Моє ставлення? Ну, взагалі, свято жінки треба святкувати. 8 березня, хай би там ні на якому рівні було, але, можливо, як в нас в Україні, то хай би ми його святкували. Святкували, скажімо, як свято жінки і матері. Чому б і ні? 9 травня – це день перемоги. Все-таки треба пам'ятати про якусь історію свою і дбати за те, щоб і нащадкам щось передати. Її привезли з особистої захристії Папи Римського з Ватикану. Спочатку до Зарваниця, вже 16 лютого, ікона знаходилась в архікатедральному соборі у Тернополі. За цей час поклонитись перед унікальною реліквією до міста з'їхалось більше 100 тисяч прочан, які годинами перебували в довжелезних чергах. Тільки що підійшла, ну, зо 3 години, певно, що найменше треба стояти або 4. А чого стоїте? А що хочете побачити? До образа нерукотворного. Попросити здоров'я для дітей, для внуків. Черга десь триває 10 годин зараз, приблизно. То з котрої почали? Це ще з вечора? Це ще з вечора. Ну, зранку почали люди підходити, біль 6-6 години. Здоровечка, всього самого доброго. Саме перше – це за мир в Україні, також за здоров'я своїх близьких, за воїнів, які стоять і обороняють нашу країну. Нерукотворний образ Ісуса Христа – це особлива ікона Спасителя. Науковці розглядають його як одне із найдавніших зображень лику Христа, які дійшли до наших днів. Цей образ є особливою реліквією для християн. Він відомий також як Спас Нерукотворний, Святий Лик, зображення з Едеси або Манделіон, що у перекладі означає «обрус». Реліквія – найстаріше зображення обличчя Ісуса Христа. Перебування святині на Тернопільщині – це починаючи з 1870 року, третій раз, коли нерукотворний спас дають для богопочитання у храмі, і другий раз, коли Ватикан дозволив прикладатись до реліквії. Значимою вона є, тому що знаходиться дуже в особливому місці. Дана ікона, Мендельйон з Едеси, вона є у Ватикані, знаходиться вона в особистій папській захристії, і яка фактично є таким цінним даром, мистецьким, історичним і духовним, найголовніше, і яка, ну, вона є, можна так сказати, схована.
Тому що якщо хтось забажає приїхати до Італії, до Ватикану, до Риму, і то подивитися. Він не може піти і зайти в захаристію і подивитися на цю ікону, тому що там є ще інші речі, досить цінні разом з тим духовно, мистецько і матеріально. Отже, ця річ, бачите, Богу дякувати так, що є тут в нас на Тернопіллі ікона, і можна скористатися цього, аби також торкнутися цієї ікони. І можна собі тільки уявити і подумати, від 3-го століття, дорогі браті і сестри, скільки людей молилося до цієї ікони. Для забезпечення правопорядку залучили особовий склад Тернопільського відділу поліції, співробітників апарату головного управління, військовослужбовців 2-го батальйону військової частини Національної гвардії України. За даними поліції, більше 100 тисяч паломників відвідали цю ікону у Зарваниці. І вже одна передостанній день практично в Тернополі. За нашими даними, приблизно кожного дня 23-25 тисяч паломників відвідують цю ікону у Тернополі. Значить, з перших днів охорону громадського порядку у Тернополі забезпечували приблизно 30 працівників поліції, це включаючи також працівників і патрульної поліції. Рух транспорту вулицями Йосипа Сліпого Листопадової у Тернополі на кілька днів перекрили. На Майдані Волі організували гарячі напої та можливість відпочити. Ну, насправді Тернопіль вперше приймав у себе велику християнську святину, ікону Христа Спасителя. На декілька днів Тернопіль перетворився на центр паломництва. Чергу до реліквії перестали займати ще у полудні, а ближче 19-ї години двері архікатедри зачинили і почали готувати ікону до повернення у Ватикан. Юные художники арт-студии Клавдии Боголюбовой уже не первый раз представляют одесситам свои тематические работы по рассказам известных писателей. В этом зале четвертое, и все по литературным произведениям. У нас был и Гоголь, и Лермонтов, и Пушкин. В этот раз вот такой одесский выдающийся гениальный писатель Бабель. Они с первых строк, детки, мои ученики, были очарованы творчеством Бабеля. Выбрали своих любимых героев. Они говорят фразами героев бабельских рассказов. По мнению преподавателя высшей категории, даже самый маленький одессит должен знать историю и литературное наследие своего города. Бабель актуален всегда, он рассказывает о нашем городе, о его жителях. Это юмор наш одесский, который жив и сейчас. Мы хотели жителям нашего города напомнить о том, как надо в одесских дворах жить, дружить и поддерживать друг друга. У преподавателей студии весьма необычный подход к развитию творческой фантазии у детей. Во время занятий звучит классическая музыка, воспитанники слушают различные литературные произведения. С таким неординарным подходом маленькие художники легче воспринимают все новое, считают руководители студии. Я пришла к такому методу в самом начале своей педагогической деятельности. Я поняла, что музыка и литература – это два друга, которые могут помочь мне в рисовании. И пользуюсь на протяжении всей своей педагогической практики. И, в общем-то, результаты видны, потому что, прослушивая музыку и литературу, поэзию, они еще больше вдохновляются, им хочется что-то интересное сделать. Мы работа представлена на 5. Работа по рассказам Исаака Бабеля – это рассказ «Пробуждение». В этом рассказе рассказывается о мальчике, которого отдали на музыку, и он этого не хотел. У него не было какой-то любви к природе, к жизни. Он хотел писать. Также в этом рассказе рассказывается о мальчиках, которые кушают арбузы, крадя их, и плавают в аэропорту. Почти все мои работы представлены на холсте акрилом. Самому маленькому студийцу 4 года, старшему 17. Все ребята занимаются вместе, без возрастных ограничений, осваивая навыки работы с различными художественными материалами и техниками. Юных художников обучают графике, живописи, портрету, разрешая самовыражаться любым способом. Хоть ручкой, хоть с помощью прикладных техник. Керамика, витраж, папье-маше, изготовление кукол. На этой выставке у меня 8 работ. И... Ну, это моя самая любимая. Это о том, как молодой человек подошел к Бенни Крику и сказал про Блаву. Ну, мне очень понравилось этот момент. Я люблю рисовать. Ну, как бы у меня есть тут 5 работ. Одна вот графика в
вторая тоже у меня есть, которая с графика сделана, и остальные акрилом сделаны. По рассказу «Пробуждение» это я нарисовала, как они купаются, как Бабель ходил и учился плавать, как они развивали арбузы на море. Воспитанники арт-студии нацелены на творческое будущее, видя себя архитекторами, художниками, дизайнерами. Несмотря на юный возраст, многие из ребят уже неоднократно представляли свои работы на различных выставках и занимали почетные места. Взрослые критики отмечают, что помимо художественного аспекта, интересно наблюдать, как выглядит герой рассказов Исаака Бабеля в детской интерпретации. Наша знімальна група зазирнула до гримерної народної артистки України Ольги Сумської, яка приїхала до Чернігова з виставою «Анна Кареніна». Щоправда, тут вона грає не головну, а другорядну роль. Вистава запланована на 19-ту годину. Із реальною затримкою приїхали актори, в тому числі й українська Роксолана. Асистент швиденько заносить костюми. Артистка, не дивлячись на те, що на збори залишається мінімум, почувається чудово. Радо, наче старих добрих друзів, зустрічає і телевізійників Нового Чернігова. Раді вас бачити. Привіт, привіт. Дуже приємно вас бачити. Я поки речі зібрала. Готуюся, ви бачите. Зараз дуже мало часу, вам треба одягнутися, загримувати. Скільки це часу? Так, так. Це займе, скажімо так, хвилин 20, інколи буває, що 10 хвилин. От, зараз мені треба розпакувати кофри, от, і зрозуміти, чи все на місці, чи на місці мої костюми. Давайте я одразу буду перевіряти. Сукня, шляпи, сумочка – це все їй знадобиться під час виходу на сцену, де вона грає графиню Вронську. А поки вона звичайна, стиль спортивний, каже, це її улюблений образ. Хоча професія вимагає гламуру. Така я. Є як. Спортивний. Нормально, абсолютно. Я ж інколи як. Це, до речі, мене старша донечка одягла, ми прийшли в магазин, каже, мама, значить, одягнеш це і оці купи. Тімберленди. Слухайте, ну я не вилажу з них. Це як одягнула і взула і забула. Взула і забула, мені дуже комфортно. Світські вечірки, червоні доріжки, на яких Ольга і своїм чоловіком часті гості, вона також полюбляє. Зараз розпочались гастролі. Вдома її майже немає. Сім'я живе без господині і її знаменитих борщів. Хто ж борщ готує вдома? Я знаю, що ви готуєте класно. Я отакий борщ, по-сумськівськи, борщ з багатьох інгредієнтів. Я вас щиро запрошую. Ще як буде нам. Можемо приїхати до вас в гості, так? Так, це просто буде надзвичайно ексклюзивно, і я зготую борщ, і ви скажете, що борщ від Олі Сумської, він дійсно дуже смачний. Поки мріяли про прекрасне, годинник показував, що варто поспішати, тому ми залишили артистку, аби через декілька хвилин побачити її в образі. Все ж таки вбрання та макіяж роблять свою справу, артистку не впізнати. І вона готова до виходу на сцену. Ну, майже готова. Головний штрих. Чекайте, що ж це таке робиться? Я ж з молодими партнерами вийшла. Ну а як же? Ну а як же ж вийшла? Зазвичай так, що все ж таки. О, і все, тоді є. Глядач в залі навіть не підозрює, що відбувається в цей момент за кулісами. А там актори намагаються все зібрати докупи, аби нічого не забути, коли розібрали, що до чого, збираються разом, аби побажати одне одному успіху. Господи, пошли на будущее. Головну роль у виставі за романом Льва Толстого зіграла молода акторка Інна Рощина, яка прекрасно вжилась в образ. Це трагедія душі, яка хотіла просто кохати і бути коханою. Інші ролі виконували знані столичні актори Олександр Любченко, Віктор Черненко та Сергій Козлов. Не правда ли у Чернігова? Її муж зі мною посадив, ми всю дорогу з нею поговорили. Ну, ви зустріли сина, а я брата її. И все мои истории стащи. Ну что вы, душа моя, я бы объехала с вами вокруг света и не соскучилась.